Перед нами сейчас выступают со своим новым номером финалисты телешоу «Украина Має Талант». Талант-шоу, так? Талант-шоу, да. «Украина Має Талант». Команда «Герои площадок» со своим невероятным баскетбольным фрістайлом. Умеете, хлопці, поводитися із мячем, фактично з ним на «ти». Ну и, кстати, многие из них принимают участие в стрітбольних турнірах. Ну, до речі, в змаганнях 3 на 3, так? Є також представники героїв майданчиків. Ну, кстати, Юрій Торок, це теж учасник команди HOTC, герої площадок. Ну, власне, так, і приймав він вітання від партнерів по команді після своєї перемоги і перед їхнім виступом. Дмитрий Кривенко, который сейчас выступает в составе команды фристайлеров, он в свое время довольно-таки неплохо начинал и играл и за Харьковский политех, и немного даже успел поиграть за Черкасский Мавр. То есть опыт профессионального баскетбола у них Ну, те, що ми зараз бачимо, все ж таки трішки відрізняється, так, від професійного баскетболу, це більше вже шоу, точніше чистої води шоу. Ну, опять же, владіння м'ячом, ну, не треба забувати, що є такі дуже відомі команди Garland Globetrotters, де грають, скажімо так, можна сказати, неудавшиеся професіональні ігроки NBA, однак це не умаляє їх достоинства, там дуже сильні. Я б сказав, ті гравці, у яких акторський компонент переважає над спортивним. Возможно. Ну, Шакіл О'Ніл теж з успіхом мог би поіграти і за Garland Globetrotters абсолютно без проблем, був би суперзвіздою там. Я думаю так, Шакіл, особливо якби ще взяв губну гармоніку. Ну, в будь-якому випадку, це дуже хороший примір, не всі можуть бути професіоналами, однак для того, щоб любити цю ігру, бути з м'ячом, видумують щось нове, не обов'язково бути суперпрофесіоналом, отримати огромні гроші за це. Можна, зараз у нас на площадці, ну, огромне кількість зрителей і дуже багато дітей, які можуть заразитися іменно вот этой енергетикой, положительной енергетикой, взяти в руки м'яч і начать что-то делать, пытаться быть похожими на этих парней. А більше того, хлопці були там великі гастролі цього літа, ближнім зарубіжжям. По Росії вони в течение 2 месяцев путешествовали, выступали со своим шоу на многих турнирах, детских, юношеских турнирах, и им аплодировали во многих городах России. То есть уже известность у команды далеко за пределами.